нам необхідно прийняти законодавство про приватизацію. І це перший і найкоротший шлях до того, щоб залучити іноземних інвесторів з одного боку, з іншого боку збільшити обсяг інвестицій в українську економіку, створити додаткові робочі місця і позбавити державні компанії від політичного впливу. Для того, щоб позбавити державні компанії політичного впливу, ми минулого року розпочали процес, який працює цього року, це формування незалежної конкурсної комісії і призначення саме на конкурсній комісії керівників державних компаній. Іде все не дуже просто, але цей процес пішов. І низка керівників державних компаній призначені незалежною конкурсною комісією і демонструють доволі активну роботу, в тому числі і так само конкурсною комісією був призначений голова правління «Укрнафти», коли збори акціонерів призначили нового керівника з британським громадянством, в тому числі по об'єктам інфраструктури, наприклад, «Укрзалізниця», запропоновано міністром Пивоварським низку фахівців, які також пройшли урядове рішення і будуть працювати на державні компанії. Також нами прийнято рішення щодо запровадження аудиторських звітів і аудиторської звітності саме Великою Четвіркою по всім державним компаніям. Фонд державного майна отримав доручення підготувати стратегію формування державних холдингів. В чому ідея державних холдингів? В тому, щоб повністю вивести з-під контролю міністрів управління об'єктами державної власності. І таке рішення підтримується і президентом, і урядом, і зараз тільки є питання по структурі цих холдингів і по їхній кількості. Ми сповідуємо інтереси галузевого підходу, де кожна галузь буде мати відповідний профільний холдинг. Основне запитання, яке нам треба обговорити, чи будемо ми робити один єдиний державний холдинг на самому верху, який буде займатися управліннями всіма від 3 до 7 державних холдингів.